Карина Гусельникова. Діти війни. Очі дитини вмить стали дорослими. Стала дитина і щось розуміть. Очі дитини вмить стали недоспані, звуки сирен лищуть звідусіль. Очі дитини чекають на іграшку, а лише щоб швидше знову був мир. Очі дитини чекають на істину, тільки би тато вернувся живим. Стали дорослими зовсім малі, і ті, хто ще вчора не міг говорити. Стали дорослими, звісно, і ті, хто був чужим і боявся любити. Діти війни, в них дитинство геть інше. Лютий, проклятий, все дуже змінив. Діти війни ненавидять танки, лиш полюбляють спокою мить. Пройдуть роки, і діти згадають, як уночі в підвал мама вела. Звуки сирен ті завжди пам'ятають. Татовий погляд і усмішка сумна. Пройдуть роки і стануть дорослі. Та в пам'яті спогади будуть сумні. Діти війни, ті ночі недоспані будуть завжди в пам'яті дітвори.